аеропорту Бориспіль зустрічали паралімпійську збірну України, яка за результатами загального заліку посіла третє місце серед світових збірних. Після урочистостей в столиці спортсмени повертаються додому. Миколаївці зустріли паралімпійську чемпіонку Наталю Косміну. На пероні зібрались лише найближчі люди – рідні, представники інваспорту. Чекали на прибуття потягу. Ще донедавна вони сиділи перед екранами телевізорів і хвилювали за Наталію. Вона не підвела. Дійшла до фіналу, де вщент розгромила представницю Польщі. На паралімпіаді для мене дуже важливо було зосередитися. Для моєї медалі, яку я довго йшла, дуже багато участвувало людей. Хочу назвати своїх тренерів. Самого першого – Михайла Віктора Ніколаєвича, Ігоря Володимировича Зубенка, Володимира Сергійовича Бєльського, Юрія Олексійовича, тренера збірної України, Олександра Ванесовича, старшого тренера збірної України. І всім тим, хто мені допомагав, психологічно настраював, це директору школи Алла Юріївна. Алла Юріївна хвилювала за свою вихованку дуже сильно. Про перемогу дізналась одразу. Слідкувала за всіма двобоями Наталі. В цьому році трансляція з Ріо-де-Жанейро була настільки об'ємною, що ми могли бачити навіть деякі зустрічі, як наші хлопці грали. Понимаете, от ви зараз спрашували Наташу момент її, от фінал. Я смотрела спочатку до кінця цю гру, і я вже була спокійна за нею, тому що з тим настроєм, з яким вона вийшла, вона не залишила суперниці ніяких взагалі надіжд. З рахунком 3-0 перемогла наша тенісистка. Говорить, велику роль зіграла підтримка друзів по команді. Наша збірна по настільному тенісу допомагали друг другу, підтримували, кричали, підтримували. Ми теж вітаємо нашу чемпіонку і бажаємо їй в подальшому перемагати. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.